Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти, звісно, про надсучасне, найцікавіше місто в світі. Спочатку можна подумати, що це буде мова про Токіо. Ні, друзі, мова буде про Істанбул. Це місто в Туреччині. Звісно, це популярне місто, яке знають майже всі. Але не всі знають, що ж там робити, навіщо летіти до Стамбулу. Тож цей випуск буде саме про це. Я вам розкажу трішечки своїми словами, по-українськи, про те, що там робити, куди піти, та навіщо люди зі всього світу обирають саме Істанбул. Спочатку давайте визначимося з тим, скільки треба часу для того, щоб подивитись все місто, щоб насолодитись цим яскравим містечком на карті світу. Я був там 2 дні, 2 світлових дні, і це дуже мало. Тому що ви не встигнете нічого за 2 дні. Якщо подивитись все місто, то треба тиждень, майже тиждень. Тому що місто величезне. Тому я пропоную не менше 1 тижня, тобі ж 7 днів. З першого погляду може скластися враження, що місто брудне та занедбане. На вулицях можна зустріти циганок і різних дивних людей, а вуличне харчування залишає бажати кращого. З іншого боку, Стамбул, я маю на увазі його парадна частина, це дивовижні хмарочоси, це дуже красиві мечеті, всесвітньо відомі пам'ятки, які набули значення останнім часом. Ось, наприклад, Галатська вежа та Галатський міст. Мені здається, що їх знають майже всі. Дуже відома блакитна мечеть – це турецька частина османська, та є, звісно, римська, тож італійська частина – це Айя Софія. Звісно, друзі, палац – це дома Бахчі. Звісно, це Топкапи. Звісно, біля Топкапи є дуже красивий парк Гюльхане. Якщо ви встигнете полетіти туди в квітні, то ви побачите, звісно, дуже багато яскравих квітів. Але, звісно, якщо ви встигнете це зробити. Далі йдемо, друзі. Тож, що робити в Стамбулі? Що там такого цікавого? Друзі, прогулянки – це найпопулярніший вид розважень в цьому місті. Звісно, так можна сказати майже про любе місто в світі. Але, друзі, я не хочу зараз нікого ображати, ніяке місто, але я був в одному містечку на букву В в Польщі, і там, ну, майже нічого робити. Тож, ви прилітаєте, ви хочете погуляти, але не дуже то цікаво. Тож, мабуть, ви здогадалися, про яке місто це мова. Але в Стамбулі дуже багато місць, де погуляти. Саме є старі частини, є надсучасні частини, є міста, де багато туристів, є міста, де зовсім нікого нема. Є, звісно, міста, де краще б туристу зовсім не з'являтися, тому що є такі кримінальні, дуже такі небезпечні райони, в яких я, звісно, був, тому що мені треба було подивитися, що ж там такого небезпечного. Можливо, все там небезпечне. Ні, там дійсно небезпечно, тому що мені здається, що той епізод, коли в мене бажали люди відібрати камеру та її розбити, це вже не дуже таки вірно для туриста піти в те місто, де можуть відібрати камеру. Звісно, не відібрав, тому що зараз я на неї знімаю відео. Якщо говорити конкретно, де гуляти? Перше місто. Перше місто – це район, він зветься Балат. Це нетрадиційний Істанбул. Це те місто, де можна зустріти євреїв. Звісно, ми летимо до Стамбулу не для того, щоб дивитись євреїв. Але це дуже таки незвичайно, тому що всі євреї, які жили в Стамбулі, після того, як була заснована держава Ізраїль, то багато євреїв, майже всі, зі Стамбулу переїхали, звісно, до Ізраїлю. Це було в 1948 році. Але невелика частина єврейських сімей лишилася в Істанбулі. І це дуже цікаво подивитись на те, як вони облаштували такий невеличкий Тель-Авів майже у себе в місті. Далі в нас є регіон Арна-Вюткой. Це те містечко в Стамбулі, де зовсім ми не зустрінемо жодного нашого туриста. Чому саме?
Тому що він знаходиться доволі таки далеко від популярної для наших туристів прогулянкової зони Султан Ахмед. Та Галата, це той район, де Галатський міст і так далі. Тож далі, мені здається, що наші туристи не полюбляють ходити. Вони гуляють десь біля мечеті, вони збираються на вежу, на Галата та все. Там є доволі така розслаблена атмосфера. Ви можете просто посидіти, щось подивитись. Доволі таки непогано. Далі йдемо. В нас є сучасний район Левент. Якщо ми не будемо дивитись фотографії Стамбула, не будемо думати, що це якесь старе місто, то ми подумаємо, що ми потрапили в який-небудь Нью-Йорк, навіть Нью-Йорк-Сіті. Тож там такі великі споруди, які навіть не відрізнити від якого-небудь сучасного міста в Америці, чи в Японії, чи в Китаї, де полюбляють хмарочоси будувати. Навіть Дубай, мені здається, що по кількості хмарочосів, звісно, він переджає Стамбул, але вони доволі таки незвичайні. Наприклад, оцей. Але, друзі, для тих, хто просто не полюбляє ходити, не полюбляє прогулянки, є й такі туристи. Вони, що їм робити? Не летіти до Стамбулу? Звісно, летіти, друзі. Там є дуже цікавий район, він зветься Каракьой. Він розташований неподалік від вежі Галата. Чому саме він буде вам цікавий? Тому що він зосереджений неподалік від популярної зони. Тож не треба кудись їхати в якийсь там арнавдкой, щось шукати. Просто треба трішечки піти вниз від Галатської вежі, та ви потрапляєте в інший Істанбул. Там буде спокійна атмосфера, там буде креативна, така незвичайна обстановка, яку створюють якісь люди незвичайні. Коли ви там будете, ви зрозумієте, про що піде мова. Така арт-галерея, але на повітрі. Там дуже багато різноманітних кафе, незвичайних інсталяцій, щось таке креативне. Тож роздивіться Каракьой. Тож, друзі, це перша частина про Істанбул українською мовою. Сподіваюсь, що вам все сподобалось і, напевно, буде друга. До зустрічі, бронюйте тури. Пока. Пока.